Ворожі цілі, як на долоні. Аби нашим оборонцям було легше знищувати безпілотники російських окупантів, у Дніпрі створили новий проєкт захисту неба. Місто спільно з бізнесом модернізує зброю для ЗСУ. Йдеться про закупівлю сучасних кулеметів, прицілів, планшетів, а також автівок. Днями військові протестували нове обладнання. Як воно нищить шахедів, розкажемо в наступному матеріалі. Десь у небі Дніпропетровщини імпровізований шахід. На нього полюють наші оборонці. Тепер наведення на ціль, кажуть військові, швидше і точніше, бо зброя, якою знищують ворожі цілі в повітрі, модернізована. Російська Федерація постійно здійснює обстріли наших підрозділів ракетами та застосовують шахіди. Сьогодні здійснено виконання вогневих вправ по знищенню ймовірного противника в повітрі. Ми робимо все те, щоб захистити наше повітря над містом Дніпро та Дніпропетровської області. Сучасні великокаліберні кулемети і зенітні гармати оборонці встановлюють на вантажівки та пікапи, які регулярно передає місто. Озброєння для кращого результату оснастили ще й приладами нічного бачення, прицілами, планшетами і старлінками. Можна не застосовувати зенітно-керовані ракети, які коштують дуже дорого і їх потрібно засувати для знищення крилатих ракет, повітряних цілей. Ну, я думаю, що нам цей експеримент вдався і в подальшому ми будемо ефективно їх використовувати і наращувати ці спроможності для того, щоб захищати наше мирне небо і наших мешканців. Завдяки комплексному озброєнню вистежувати противника стало легше, говорять військові, а отже і точно відкривати вогонь по ньому. Це автівки, вантажівки, які ми придбали за кошти приватного бізнесу, а також за кошти місцевого бюджету. Тільки якщо ми об'єднаємо наші зусилля, тільки тоді ми зможемо перемогти у цій страшній кровавій війні. Я ще раз призиваю всіх, хто зараз нас бачить, допомагати ЗСУ, допомагати ТРО, допомагати всім нашим оборонцям. Кожний чим може, ідеями, грошима, моральною підтримкою. Разом до перемоги. Також у міськраді виділили ще 18,5 мільйонів гривень, які виплатять військовим частинам ЗСУ. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».